Пензлик графіка став його зброєю, а криївка під землею – майстернею. За Хасевичем роками полювали радянські спецслужби, а він невтомно створював антикомуністичні агітки, листівки та плакати. Наскільки повстанський художник був відомий у світі? Хто визначив його твердий патріотичний світогляд, що так надокучав сталінському режимові? Ці малюнки графік виконує при поганому освітленні у холодних напівземлянках, іноді в проголодь та часто ризикуючи власним життям. Його твори через зв'язкових потрапляють за кордон до рук дипломатів Організації Об'єднаних Націй. Вони війдуть до збірки графіка в бункерах УПА 1952 року. Завдяки Нілу Хасевичу світ вкотре дізнається не тільки про українську націю, але про її глибоку автентичність. Проте це лише вершина айсберга багатогранної творчості. Міжнародні фахівці знали про графіка ще до війни і давно цінували його хист художника. По-перше, він є живописець. Живописна спадщина втрачена майже повністю. Збереглися лише чорно-білі світлини, ну і назви завдяки каталогам виставок. За живопис він отримав так само грошові премії Ватикану за живописне полотно «Прання», за портрет Івана Мазепи. По-друге, графіка екслібрис. Екслібриси так само були представлені якраз на тому міжнародному огляді. Його екслібриси, я вважаю, взагалі класикою українського екслібрису. Вони є класичними. Чудова композиція. Прекрасний майстер композиції. Талановитий Ніл Хасевич опановує живопис. Потім займається графікою, а точніше дереворитом. Його творами захоплюються відвідувачі авторитетних художніх салонів Львова, Праги, Берліна, Чикаго, Лос-Анджелеса ще на початку 30-х років. Митець перепише гусячим пером пересопницьке Євангеліє. Таким чином опанує кириличний шрифт. Через деякий час він створить власні зразки. Що відомо про сім'ю та дитинство талановитого художника? Хто вплинув на патріотизм митця та визначив його захоплення мистецтвом? У 1922 році на переїзді, що поблизу села Деражне Рівненського району, трапився нещасний випадок. Під потяг потрапив віз із 17-річним Хасевичем та його матір'ю. Феодотія Олексіївна загинула, а майбутній графік втратив ногу. Пізніше дехто по вуличному прозве Ніла Кривим Дячком, а в майбутніх описах НКВД-стів з'явиться нова особлива прикмета. Юнак змайструє дерев'яний протез власноруч. Під час підпільної діяльності в УПА хтось з командування запропонує адаптувати велосипед для потреб художника. Коли 4 березня 1952 року сухівцями прямуватиме автомашина із 5 ногами зверху, селяни одразу зрозуміють, кому належить одне з 3 мертвих тіл. Народився Ніл Хасевич у селі Дюксин Костопільського району в родині псаломщика. Вони не є корінними уродженцями села Дюксин, тобто там, де потім родина мешкала. Саме туди вони переїхали, очевидно, більш вже по церковній лінії, оскільки батько все-таки працював деяконом. В родині Хасевичів було 3 дітей. Найстарший це був Федір Хасевич, середній був Ніл і найменший брат Анатолій Хасевич. В принципі, батько, очевидно, на той час було зрозуміло, що це в цьому є перспектива, він планував дітям дати саме таку духовну освіту. Старший син родини Федір стає священником. Середній Ніл планує закінчити духовну семінарію. Однак на заваді стала Перша світова війна. Це тільки нещодавно стало відомо. Він початкову освіту здобував в селі, потім в родині і був учнем в Клевані. Була семінарія перед Першою світовою війною в Клевані, і саме там він був семінаристом. Очевидно, звідти якраз іде його, по-перше, добра обізнаність з церквою, ну не тільки ж і родинне воно було, але й навчання в семінарії. Крім того, старожили дюксинці відмічали, що він добре читав апостола. Ну, в принципі, цього теж вчать якраз в семінарії, тобто читати Євангелія під час служби, що він мав дуже гарний голос.
Звичайні селяни дуже захоплювалися його художніми творами і розуміли, наскільки талановитим був Ніл. Наприклад, у криницю там попросять якогось хлопчика чи дівчинку, вони там стануть у тій воді. Він раз-раз накидав карандашом, зробив, бо після рисунок такий настоящий. Причому, знаєте, були великі картини в його. Я пам'ятаю одну картину, він зробив отаку велику, десь, мабуть, з метр буде, і так ширини, мабуть, сантиметр 80. Йому за ту картину, він демонстрував її у Варшаві, дали 500 злотих. На той час корова коштувала 50-70 злотих. Хасевича часто переконували змінити підданство. Мовляв, у такому разі його картини коштували б значно дорожче. Про освіту юнака відомо те, що 1925 року він здає екстерном іспити та отримує атестат Рівненської гімназії. У 20-х роках, 20-30-х роках в Рівному працював Георгій Косміаді, така відома особистість. Він зорганізував багато гуртків при приватних гімназіях, при державних гімназіях. Ось. І, власне, він був також організатором виставок мистецьких оглядів. Тобто, ну, мистецьке життя Рівно, воно якось концентрувалося навколо цієї людини. Є таке припущення, вважаю, що десь, можливо, міг Ніл Хасевич стикатися з ним, можливо, був з ним близько знайомим, можливо, навіть і був відвідувачем десь його гуртків. У Рівному Хасевич навчається в майстерні Василя Леня, а згодом працює помічником іконописця. Отримавши компенсацію за нещасний випадок на переїзді та назбиравши певну суму грошей, він поїде студіювати до Варшави. Разом з тим, молодому українцю буде дуже складно попервах. Їде у Варшаву, не маючи, звичайно, значних коштів, якихось там впливових зв'язків. І спочатку як вільний слухач там академії, Варшавської академії мистецтв, а потім уже стає повноправним студентом. Він дуже сильно бідував, тому що родина йому не могла там значно чимось допомогти. Він неодноразово писав прохання на керівництво академії про те, щоб там його звільняли від оплати за навчання. Іноді це вдавалося, тобто на певні якісь періоди часу його звільняли. Незабаром митець перестане злидарювати. Його твори купуватимуть за пристойні гроші. Однак художник не надаватиме великого значення матеріальним статкам. Він жив творчістю та ідеями, зокрема пропагував самостійність України. Цим жив і за це помре. Ніл Хасевич закінчує графічний факультет Варшавської академії красних мистецтв. Престижна альма-матер знайомить студента із цікавими фахівцями, а польське місто у той час об'єднує українських патріотів, митців та інтелектуалів. Напевне, тут і сформувалися його тверді політичні погляди. Пізніше він виступатиме активним діячем різних громадських організацій, зокрема ОУН. З своїм другом В'ячеславом Васьківським знайшли старого дереворитника. Є така технологія шторц-дереворит, тобто це репродукційний дереворит. І, власне, він опановував тонкощі ремесла самостійно. Крім того, він вивчав, за спогадами його друга Петра Мехіка, він самостійно опановував українські стародруки. Ну, ви знаєте, що він походить із родини священнослужителів. Ось. І, власне, він багато працював самостійно. Незважаючи на упереджене ставлення поляків до українських художників, деякі твори митця здобувають престижні нагороди. Варшава 30-х – один із важливих центрів українського руху. Хасевич з головою поринає у діяльність ОУН, зокрема, стає членом краєвого проводу організації. До того, він активно брав участь у роботі мистецьких українських спілок. На території Західної України, фактично на території тодішньої Польщі, було два таких центри, можливо, три центри. Це Львів, де дійсно розвивалося активно мистецтво.
Ось. Ну і Польща. Польща – це Варшава і Краків. Варшава – це культурно-мистецький центр. Неможливо так. По-друге, дуже гарне мистецьке культурне оточення. До речі, там були інтелектуали, мистецтвознавці збиралися. Вони там діяв мистецький гурток «Спокій». Це така дуже цікава одиниця самоорганізації українських студентів, митців. З початком війни художник опиниться на Волині. Тут він активно допомагатиме українському підпіллю, а пізніше свою творчість повністю присвятить українській ідеї. Через декілька років йому пропонуватимуть втекти за кордон та займатися улюбленою справою у безпеці. Однак митець залишиться на рідній землі. Ніл Хасевич ще у 1933 році напише: «Малюнок є правдою абсолютною, а мову правди треба вчити скрізь і завжди. Це єдина мова, якою можна висловити все». Чи достатньо ми, українці 21-го століття, популяризуємо власне мистецтво? Наскільки глибоко розуміємо його значення в умовах сучасного інформаційного суспільства?